це ось таке челендж. Приємно було отримати виклик від найкращого друга Федеряки Саші. В свою чергу передаю естафету самим найріднішим кумам, найкращим друзям. Це Ямковому Руслану, Смоляку Андрію і Новорощенку Віталіку. Ну і, звичайно, самі найкращі, самі найрідніші, самі найкоханіші моїй кицюньки Даниленко Ірині Петрівні. У вас є 24 години. Вперед! Слава Україні!